того, що в день прийому вони вільно ходять, вони є в приймальні, їх немає. Якщо хтось записувався, або там, можливо, залишають людину на місці, яка зможе допомогти, але самого депутата на місці не може бути. Тому краще уточнювати, якщо хочете поспілкуватися саме з ним. Тому що, наприклад, ми коли перевіряли, то до 25 вдалося потрапити з першої спроби. Типу, я телефонувала на місці, або там я приходила, депутат був на місці. А до 11 то довелося ходити по кілька разів.